сьогодні у нас є декілька рішень, які необхідно прийняти. В першу чергу я хотів би схвально відгукнутися про спільну роботу Міністерства оборони і Міністерства фінансів. Сьогодні приймається рішення про виділення 125 мільйонів гривень як одноразового грошового забезпечення для військовослужбовців, які зараз гідно несуть свою службу на території Автономної Республіки Крим. Я прошу негайно забезпечити виконання цього розпорядження і профінансувати, і доставити гроші безпосередньо до людей. Друге, що стосується запиту, пане міністр, вашого, на пальне, на батареї, на речове майно, щойно він до мене надійшов. Я буду негайно опрацьовувати це питання і публічно зараз звертаюся до великого українського бізнесу. Нам потрібна допомога для того, щоб Україна змогла себе захищати. Нам потрібно, щоб всі об'єдналися. І переконаний в тому, що представники великого бізнесу готові в цих сьогоднішніх умовах зробити все для того, щоб Збройні Сили України могли виконувати ті завдання, які перед ними стоять. При цьому також звертаюсь до міністра фінансів Олександра Віталійовича. Чудово усвідомлюю про те, що нам залишив уряд Азарова Януковича, але ті додаткові бюджетні запити, які є в Міністерстві оборони і Міністерстві внутрішніх справ, треба буде максимально шукати кошти для того, щоб виконати ті бюджетні запити і для того, щоб забезпечити обороноздатність країни.